Обов'язкові для відвідин у Кропивницькому презентували фотовиставку із зображеннями найпопулярніших туристичних маршрутів Кіровоградщини. Приурочили її до Всесвітнього дня туризму. Експозиція налічує 30 світлин із топ-місцями для мандрівок. Це музеї, парки, заказники, заповідники, урочища, приватні садиби і ферми, річки та озера. Кожне фото доповнене QR-кодом. Перейшовши за посилання, можна отримати детальнішу інформацію про туристичну локацію та дізнатись, як зручніше до неї дістатись. Організатори пояснюють, фотовиставку зібрали, щоб спонукати туристів з інших регіонів відвідати Кіровоградщину, а кропивничан познайомити з місцинами, в яких вони не бували раніше. Туризм – це все-таки така економічна складова. І дійсно, чим більше людей буде приїжджати до нашого краю, знайомитися з туристичними локаціями, тим більше податків буде залишатися в нашому краї. Кіровоградщина насправді дуже гарна, багата місцевість, де можна побувати. Це все видно на виставці. Можна зробити дуже багато гарних фотографій. Коли закінчиться війна, дуже хотіла побувати в кожному куточку, туди заїхати разом з сім'єю.